От колеги говорили, треба примушувати українців, мені так зручніше, примушувати. Ну, примушувати це завжди провокувати опір, тому не примушувати, а приохочувати. І ще я хочу сказати, ми, на жаль, 30 років живемо, але не маємо достатньо кваліфікованих підручників, наукової літератури на українській мові. От коли я почав, пане Романе, викладати фотографії українською мовою на курсах, я стикнувся з тим, що немає взагалі перекладу 90% термінів, про які я змушений був говорити на своїх заняттях. І що було робити? Приходилося їх вигадувати самому. Ми просто не але це творець. Не є дуже добре. Це не робота Овсянкіна. 30, так, це не робота Овсянкіна. Вигадувати терміни. Для цього повинні бути спеціалісти. А ми 30 років, на жаль, не можемо все ж таки спромогтися по достатньо великій царині знань спродукувати підручники, енциклопедії, словники. І це є проблема, бо 30 років ми тупочимося на одному місці. І ще, а от зараз про журналістику українську і україномовну. Колись я починав, коли працювати, я працював в такій газеті «Вісті з України», яка виходила для діаспори і виходила на двох мовах – на українській мові і на русском язикі. І тоді говорили, що українська ідея повинна доходити до того, хто любить Україну, на тій мові, яка зрозуміла. Вона ще виходила англійською мовою, якщо я не помиляюся. І зараз, ну, пан Ігор пішов, я б хотів йому сказати, нам не треба забувати російську мову, бо працювати на теренах ворога нам теж треба. Свого часу Радянський Союз і комуністи були дуже розумні люди, падлюки, але дуже розумні. І радянські газети, Moscow News, виходила і на русском язикі, і на англійському, на німецькому, на іспанському. Арабському. Не бачив. Але це був інструмент впливу з Москви. У нас зараз інструменту впливу немає, але у нас є діаспора на Дальньому Востокі, зелений клин, у нас є сірий клин. Що на сьогодні ми, усі журналісти україномовні, робимо такого, що було б спрямовано на українців, які змушені жити на теренах Росії, не один десяток років жити там. Ми що-небудь для них продукуємо. Ми думаємо взагалі про те, що там, скільки там, 5 чи 7 мільйонів українців живуть на тій території, в оточенні антиукраїнських, ні, антиукраїнськомовних, антиукраїнських сил. А ми нічого для них не робимо. Ми навіть не думаємо про це.